Так виглядає тактика подвійного пострілу або double tap англійською у відносно мирному житті. А ось такого значення вона набуває у контексті воєн. Ідея подібна. Два постріли відбуваються один за одним і спрямовані на ту ж саму ціль. Для стрілецької зброї її вперше застосувала британська поліція майже 100 років тому для збільшення точності стрільби і знешкодження противника. Але останніми роками цей термін нам більш відомий щодо інших атак – артилерійських, ракетних чи авіаударів. Від початку повномасштабного вторгнення Росія застосовує тактику подвійних ударів у різних частинах України. Останній приклад із Донеччини. 7 серпня російська армія обстріляла Покровськ, випустила 2 ракети із різницею у 40 хвилин по тому ж самому району. 10 людей загинуло, понад 80 зазнали поранень. Серед них поліцейські та рятувальники, які витягали людей з-під завалів та допомагали відвести у лікарню після першого удару росіян. Навіщо Росія вдається до тактики подвійних ударів? Хто страждає від неї найбільше і чому це черговий воєнний злочин російської армії, за який вона теж повинна буде понести покарання? Подвійний удар або даблтеп – це така військова тактика, коли спершу противник поцілює по військовому або не лише об'єкту, А потім військові чекають на прибуття рятувальників і націлюються конкретно на цю ж територію, сподіваючись вбити медичний персонал або цивільних рятувальників. Ця стратегія націлювання спрямована прямо і навмисно на цивільних осіб, тому вона є незаконною. Марк Гарласко далеко не вперше бачить таку тактику. Раніше він був слідчим ООН і фіксував подвійні удари, яких сирійський режим Асада та росіяни завдавали і в Сирії. Насправді ж такі випадки були і до вступу в війну Росії в 2015 році, але після цього вони суттєво почастішали, звітує Сирійський центр правосуддя і підзвітності. За їхніми даними, загалом у період із 2013 по 2021 рік сталося 58 таких подвійних ударів, які коштували життя сотням цивільних, зокрема волонтерам білих шоломів. Це неурядова організація, яка діє в Сирії на територіях підконтрольної сирійській опозиції. Саме вони найпершими приїздять на місця потрапляння ворожих снарядів, аби рятувати людей, і, відповідно, страждають найчастіше. Після російського втручання ця тактика почала використовуватися ще ширше. Наприклад, часом в умовах координації між артилерією та авіацією. Скажімо, артилерія атакує школу чи ринок, чи шпиталь, а потім літаки прилітають, щоб вдарити по тому ж місцю. Таким чином виникає координація між землею і небом, і вони атакують одне місце кілька разів. За роки війни білі шоломи втратили понад 300 своїх волонтерів, і більшість з них були вбиті подвійними ударами. Амар Аль-Сельмо каже, в Україні, на відміну від Сирії, принаймні є уряд, що функціонує, і державні структури, які захищають населення в умовах війни. Однак ті, хто приїздить на порятунок і в українських містах, так само стають жертвами даблтепів. Повернімося до нещодавньої атаки Росії по Покровську і погляньмо на це фото. У центрі цієї світлини поліцейський Володимир Нікулін. Ви могли бачити його у документальній стрічці Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Після першого удару Росії по Покровську він допомагає рятувати людей. А це він же, але після повторного удару. Я вийшов вже після закінчення свого робочого часу, однак почув, що був вибух у місті і зрозумів, що треба допомога поліції. Була інформація, що може бути другий удар. На той час, коли ми знаходились, там треба було людям надавати допомогу. Вже був чути звук ракети. Намагався впасти, однак потрапив сколок у мене в спину, пробив легені. Той, хто направляв цю ракету в центр міста, зрозумів, що там знаходяться лише цивільні, більшою частю цивільні. Поліцейські, медики, рятувальники, персонал, який має бути захищений Женевськими конвенціями на війні, усе ж стають жертвами подвійних ударів від самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Наприклад, 1 березня 2022 року в Харкові був значний удар по площі Свободи, під час якого поцілили у будівлю. А потім, коли прибули рятувальники, були поранені й убиті і вони.
17 квітня 2022 року в Харкові під ударом виявилися співробітники Міжнародного комітету Червоного Хреста. І ось нещодавно, 3 серпня, ми бачили таку атаку в Херсоні, де вдарили по церкві. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині та у низці інших областей загинуло майже 80 співробітників Держслужби з надзвичайних ситуацій. Близько 300 зазнали поранень, повідомив речник ДСНС Олександр Хорунжий. У службі намагаються адаптувати протоколи безпеки для рятувальників з урахуванням особливостей таких атак. Звісно, це зробити простіше, якщо йдеться про господарський об'єкт, де не було потерпілих цивільних, але ж так буває не завжди. В ДСНС Сумщини, де регулярно під подвійні удари потрапляють в прикордонні території, кажуть, що найперше рятувальники координуються з військовими, моніторять ситуацію перед виїздом і лише потім отримують дозвіл працювати на місці атаки. Також продумують, чи є поруч укриття на випадок повторної атаки. Якщо його немає, тоді, грубо кажучи, якийсь підвал або правило двох стін, або, грубо кажучи, якісь навіть там углиблення в землі, де можуть наші рятувальники хоча б якось зберегти своє життя під час повторних обстрілів. І також постійно на місці людина контролює, яка ситуація в небі. Бо близькість до ворожого кордону вже неодноразово наші рятувальники бачили, як саме на тих місцях, де вони працюють, підлітають ворожі дрони. З якою метою вони це роблять, зрозуміло. Не просто, щоб подивитися, як швидко ми працюємо. До слова, сирійці із білих шоломів працюють подібним чином. Ось тільки їм доводиться більше покладатися на власні сили, а не на військових. Ми почали відправляти одну людину з нашої команди, щоб оцінити ситуацію на місці, щоб зрозуміти, чи нам потрібні транспортні засоби, чи нам потрібні волонтери. Іноді ми перевіряли обстановку кожні 5 хвилин, щоб переконатися, що нікого немає в небі. Потім у нас з'явилася група людей, які перебувають у багатьох місцях і просто спостерігають за небом, чи там немає літаків. А ще перехоплюють дзвінки між базою росіян та російськими військовими. У нас один з представників говорить російською. Отже, так ми дізнаємося, чи, скажімо, цей літак знову планує атаку, де він зараз, скільки літаків злітає. Які об'єкти здебільшого потрапляють під подвійні атаки? У Сирії, за даними білих шоломів, цивільні. Найбільш небезпечними місцями в якийсь момент стали лікарні і школи. Останній подвійний удар у червні цього року взагалі уразив ринок. Та взагалі ця тактика стала досить рідкісною в Сирії після російського вторгнення в Україну, зауважує Амар Аль-Сельмо. В Україні ж перший із 2 ударів поцілював як по військових, так і по цивільних об'єктах, які розташовані здебільшого в глибині території України, тобто не безпосередньо на фронті. Найбільш явним епізодом, який ми задокументували під час польових виїздів, це була атака на кілька об'єктів в Хмельницькому і навколо нього. І там саме можна говорити про те, що перший удар, швидше за все, не був здійснений з порушенням МГП, тому що поціляли по розташуваннях військових частин, навіть якщо там вже не було чи майже не було персоналу, тому що більшість військових воюють на фронтах і доправлені ближче до лінії фронту. А перші такі удари, це було навесні цього року. Перші ракетні удари приходились на території військових частин. Одразу туди приїжджали рятувальні служби, і саме друга атака була спрямована на те, щоб вбити, покалічити персонал служб, які приїхали ліквідовувати наслідки першої атаки. Якщо подвійний удар стається по цивільному об'єкту – школі, лікарні, центру міста, готелю чи зерносховищу – це очевидний воєнний злочин, який вчиняють російські військові. Але як бути, якщо перше влучання стається по військовому об'єкту? Навіть якщо перша ціль є законною ціллю, тобто є військовим об'єктом, який військовим дозволено атакувати, усе ж незаконно атакувати після цього рятувальників. Вони є цивільними особами, і міжнародне право, Женевські конвенції чітко стверджують, що пряме націлювання на цивільних є незаконним. Все дуже ясно і дуже просто. Логічний висновок, який міг би напрошуватися після цього відео – Росія вдається до подвійних ударів, як і до інших злочинів, щоб винищити просто якомога більше українців. Особливістю цих ударів є те, що в них гинуть фахівці, які рятують життя інших людей в цій або в наступних атаках.
Ймовірно, причина того, що росіяни здійснюють ці незаконні атаки, полягає в тому, що вони знищують висококваліфікованих фахівців. Отже, треба багато зусиль, щоб їх замінити. Якщо хтось має медичний досвід, він пройшов медичну підготовку та розуміє, що потрібно робити в такій ситуації, потрібен деякий час, щоб досягти такого рівня знань і навичок, щоб це відпрацювати. І тому замінити їх дуже складно. Очевидно, що росіяни націлюються на цих людей, щоб гарантувати, що Україні буде ще важче, поки війна триває. Звісно, в цій війні Росія провадить тактику терору щодо цивільного населення, щодо намагання залякати населення всієї країни, і ці атаки так само слугують ті самі меті. Щодо, можливо, такої практичної мети таких атак, вона може полягати в тому, щоб відповідні служби не одразу прибували на місце влучання, щоб ці місця, які були вражені, вони продовжували горіти, продовжували руйнуватися, і щоб наслідки першої атаки були ширшими саме через те, що служби, які приїжджають ліквідовувати наслідки, бояться відправляти свій персонал туди. За словами Марка Герласко, більшість російських атак по Україні по суті потрапляють під визначення тероризму. Під ударами опиняються об'єкти, які мають малу або не мають жодної військової цінності. Росіяни б'ють по них навіть попри обмеженість своїх ресурсів. Ймовірно, це пов'язано із невдачами на полі бою. Принаймні білі шоломи простежували такий взаємозв'язок у Сирії. А як ви гадаєте, навіщо Росія вдається до тактики подвійних ударів? Пишіть нам у коментарі і, звісно ж, не забудьте підписатися на Суспільне новини, якщо чекаєте на нові ґрунтовні пояснення.